А що ж? Хіба хто цього хоче забрати? Ні. Дивися, як він знає тебе. Ну. Добрий день. Добрий день. Знає, що зараз щось получить. Кусок чогось. Так? Да? Чекаєш, облизуєшся? Боїсь.
Миколаївське помістя. Дир. Як в Швеції були, то пополазили по горах. Дуже добре їхати туди, хто хоче походати. Що побачите? Що побачите? Ага. Що воно так заросло чи що це? На бурчику катався, каже. А бурчик це мопед чи що це? Верховина, ріга. Це бурчик. Поводир.